Депутат Тернопільської районної ради Володимир Тимчій, якому оголосили підозру через хабар, сьогодні на сесії подав заяву про складання повноважень. У Тернополі завершилося голосування за проєкти громадського бюджету. Припускають, що це річ періоду окупації Збаража турками. У Збаражі серед будівельного сміття знайшли кістяну накладку. Підозрюваний у вимаганні хабаря депутат Тернопільської районної ради Володимир Тимчій склав повноваження. Про це нам телефоном розповів голова райради Віктор Козорох. Каже, це питання розглянули на сесії сьогодні. Присутні депутати підтримали його одноголосно. 34 – за. У нас до початку засідання надійшла заява від депутата районної ради про складення повноважень. Відповідно, це питання було включене в порядок денної сесії і набрало необхідну кількість голосів для того, щоб рішення було прийнято. Відповідно, за це рішення проголосували всі присутні, і відповідно депутатські повноваження Тимчія Володимира були припинені. Політична партія, від якої він був депутатом, подасть відповідне звернення в ТВК, територіальна виборча комісія буде розглядати питання про заміщення депутата наступного за списком. Аби отримати коментар щодо цієї ситуації, ми телефонували до Володимира Тимчія. Він сказав, що в інтересах слідства давати коментарі не може. У Великоборозовицькій селищній раді сказали, що заступник голови Володимир Тимчій зараз у відпустці. Нагадаю, 8 листопада спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомила про підозру в отриманні хабаря депутату Тернопільської районної ради Володимиру Тимчію, який за сумісництвом є заступником голови Великоборозовицької громади. Також про підозри повідомили адвокату та керівнику аграрного підприємства. Про це тоді телефоном розповіла речниця спеціалізованої антикорупційної прокуратури Ольга Постолюк. У межах досудового розслідування встановлено, що керівник одного з аграрних підприємств Тернопільської області намагався провести продаж підприємства та належних йому земельних ділянок. Однак між ним та місцевим самоврядуванням виник судовий спір щодо права власності на землю. За вирішення питання на свою користь аграрій підбурив потенційного покупця до надання судді господарського суду Тернопільської області 20 тисяч доларів США неправомірної вигоди за прийняття рішення на користь покупця. Ще 300 тисяч доларів США мали бути передані депутатори ради, який за сумісництвом є заступником керівника однієї з об'єднаних територіальних громад Тернопільської області, та адвокату за неперешкоджання в оформленні права власності та відмову від оскарження рішення суду. Саме ці кошти нібито за свою послугу і почали згодом вимагати вказані особи. Власник приватного аграрного підприємства «Онікс» Орест Самотяга, якому повідомили про підозру, телефоном ситуацію прокоментував так. Проводиться переслідування мене та наближених, можливо, людей, які допомагають мені затягнути корупційну схему, та планується віджати за даром, а за півдаром приватне підприємство. Якщо не так, то через суди, через арешти спонукати мене відмовитися від свого підприємства повністю. Я нікому не давав грошей, я ні в кого не брав грошей. І безпідставно вплутувати, якщо потрібно, хай суд вирішить, але вплутувати мене в таку ерунду, в таку грязь, таке болото в моїх 69 років не дозволю. Я зумію себе захистити. Також ми телефонували і до юриста Ростислава Лукашова, якому оголосили підозру. Він сказав, що наразі ситуацію не коментуватиме. Співпрацю між бізнесами України та Польщі обговорювали під час форуму в Тернополі. Цей захід організував Центр стратегічних досліджень Варшавського інституту підприємництва під час проєкту «Польський сервіс відбудови України», розповів його директор Адам Еберхарт. Проблема в тому, що польський бізнес активний в інших регіонах. Польські інвестиції є в Західній та Центральній Україні. А Тернопільська область – це територія, де польських інвестицій на даному етапі мало. Настав час розвивати польський бізнес на Тернопільщині. Тернопіль є сильним в туристичному плані, проте під час війни в цій сфері співпрацювати наразі складно. У логістичній та господарській сферах є потенціал розвитку співпраці. На зустріч прийшли понад 100 підприємців і представників влади з України та Польщі. Валерій Федорейко – науковець з Тернополя, який працює в сфері енергоефективності. Як науковець, як представник бізнесу, запропонувати два проекти. Це по відновлюваній енергетиці генератори, наша жовка українська тернопільська. Це один напрям, так? І ми з поляками працюємо зараз, з Краковим, з Гданськом і з Жешовим.
Ми підготували 3 проекти євро, і зараз вони проходять конкурсний відбір. Богуслава Рудаєцька приїхала з Варшави. Її центр працює з українськими бізнесами у Польщі. Ми в контакті з понад 120. Ми співпрацюємо з понад 120 українськими компаніями, які переїхали з України до Польщі та будують там свою діяльність. Серед них компанії з Тернопільщини. Для нас такий форум – це надзвичайно широкий спектр ділових контактів, у яких ми можемо з'єднати польські компанії з українськими. Польські фірми з українськими. На Тернопільщині працює 20 українсько-польських підприємств, розповідає заступник начальника Тернопільської обласної військової адміністрації Віктор Устенко. За його словами, такий бізнес-форум у Тернополі проводять вперше. Зараз спускаємося по пандусу, плавно, плавно переходить в пішохідний перехід. Тарас Хоміцький перевіряє на доступність відремонтований пішохідний перехід на вулиці Камінній. Чоловік каже, ремонт тут запропонували учасники громадської організації «Безбар'єрний Тернопіль». На цій вулиці також є бар'єр, це аварійні дощоприймачі, які потрібно замінити. Їх тут досить багато, це на рахунок цього. Але якщо повертатися до самого переходу, понизили з одної сторони, понизили з другої сторони і зробили плавний перехід до переходу на Камінній. І, в принципі, я задоволений, що дослухалися до моїх порад. Голова громадської організації «Безбар'єрний Тернопіль» Тарас Хоміцький каже, слідкував за ремонтом цього пішохідного переходу, аби підрядники дотримувались державних норм. Ремонт тут робили місяць. Загалом за цей рік з 10 запропонованих громадською організацією пішохідних переходів у Тернополі зробили 5, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський. Ми перебуваємо на вулиці Камінній, де об'єкт є особливо важкий, були сильні перепади. Роботи будуть продовжуватись до кінця року. Наприклад, зараз на Володимира Великого ще робимо, на вулиці Збаразькій робимо. На пішохідний перехід на вулиці Камінній із міського бюджету виділили 200 тисяч гривень, каже Олег Соколовський. За його словами, до кінця року планують провести ремонт на перехресті вулиць Руська та бульвар Тараса Шевченка. Тарас Хоміцький каже, разом із ще одним членом громадської групи при міській раді Петром Пановиком розробили інтерактивну карту, де можна відслідкувати стан пішохідних переходів у місті. Петро розповідає, як її створювали. Ми ходили по вулицях, фотографували місця, де є бар'єр, чи це непонижений перехід, чи сходинка посеред тротуару, чи аварійний лоток, щось подібне, наносили це на мапу. І потім спільно з чиновниками думали, які переходи обрати цьогоріч для пониження. Петро Пановик каже, на карті є умовні позначки, де видно, у якому стані перебуває пішохідний перехід. Є кружечки з іконкою пішохода. Червоний пішохід означає перехід без пониження, жовтий з пониженням, але достатнім, а зелений перехід з пониженням. Якщо якийсь перехід понижують, ми його з червоної категорії переводимо в зелену. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Проєкт благоустрою подвір'я 14-ї школи Тернополя зібрав найбільше голосів на платформі «Громадський бюджет» цього року – 2854. Авторка цього проєкту – Оксана Теслюк. Жінка – членкиня батьківської ради школи та матір двох учнів. Каже, планують замінити тут старий асфальт, встановити шахове поле і столики для відпочинку. Тут відбуваються всі заходи загальношкільні на цьому подвір'ї. І хочеться трошки, щоб воно теж змінилося відповідно до запитів наших сучасних дітей, які також хочуть змін. Оскільки школа – освітній простір, то ми подумали, що шахи якнайкраще впишуться і контекстно, і візуально в це подвір'я. Шахове поле, каже Оксана Теслюк, хочуть облаштувати поряд з подвір'ям. Ось це саме та територія, де ми плануємо облаштувати великі шахи. Поруч, напевно, будуть оці столи, але ми знову ж таки будемо радитися ще з ландшафтними дизайнерами, які розкажуть, як рослинність впливатиме на цю територію і чи доречно буде саме тут їх облаштовувати. Директорка 14-ї школи Оксана Добровольська каже, проєкт на громадський бюджет подають вже вдруге. Ми подались на великий проєкт, який передбачає фінансування 2 мільйони гривень. Тобто ці кошти ми плануємо і їх використати для того, щоб простір освітній для дітей був не тільки внутрішньо красивий, а й зовні середовище сприяло до розвитку, до творчості, до креативу. Як повідомила речниця міської ради Мар'яна Зварич, голосування за проєкти громадського бюджету закінчилося 9 листопада. У ньому взяли участь майже 16 тисяч жителів Тернопільської громади. Більшість проєктів, каже, стосуються благоустрою міста.
Цьогорічним положенням про громадський бюджет передбачено, що проєкти категорії освіта можуть становити лише 30% від загальної кількості переможців. Тому точні результати будуть відомі після засідання номінаційного комітету, яке відбудеться наступного тижня. Точно можу сказати, що переможців буде кілька. З них точно є найбільша кількість голосів, це набрала школа номер 14, школа номер 17 для облаштування просторів біля своїх навчальних закладів. Вони 100% будуть переможцями. По інших проєктах ще будуть розглядати номінаційний комітет, що реалізація цих проєктів невідомо, чи буде наступного року. Вона буде залежати від безпекової ситуації в країні, буде залежати від можливості фінансових ресурсів тернопільської громади. Максим Сказків, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль. Катерина Юрасова разом із сім'єю живе в Тернополі більше року. Сюди через повномасштабну війну переїхали зі Скадовська, що на Херсонщині. У жінки троє дітей. Наймолодший із них – Артем. 19 листопада хлопчикові виповниться 2 роки. Катерина пригадує той день, коли почалося повномасштабне вторгнення. О 5 ми прокинулися, ми відразу навіть не повірили, що почалася війна. Вийшли на подвір'я і відчули, що десь щось стріляє. Але стріляло і гепало дуже сильно. Ракети літали, безпілотники літали так низько, що майже от листя падало і криша так. Тобто ми взагалі тиждень ми спали одягнені. І біля ліжка стояли в нас речі, документи. Через 2 тижні, каже Катерина, вирішили виїхати з Херсонщини. Волонтерський центр допоміг знайти автобус. В них був звичай такий в волонтерському центрі на кожний волонтерський рейс брати дитинку. Тобто вони рахували, як я ангел-охоронець. От такий в них звичай був. І ми вже коли сіли в волонтерський автобус, коли ми вже поїхали, водій сказав, от ви наш ангел-охоронець, провідник і все. Старша донька Катерини виїхала за кордон, а жінка з 2 синами переїхала до Тернополя. Перші 3 місяці жили в Карітасі. Тут, розповідає жінка, Артем робив свої перші кроки і знайшов хрещених батьків. Згодом працівники благодійного фонду підшукали для сім'ї будинок. Тернопіль став для них 2-м домом, каже Катерина. Тут має нових друзів, а сину Артему навіть вдалося стати актором. У виставі «Ісус – син Бога живого» він зіграв дитя на руках Ісуса. Сім'я Катерини – одна з учасників акції «Миколаї, можеш стати ти», яку організовує Карітас. Для них у фонді збирають подарунковий набір, розповідає координаторка дитячих проєктів Карітасу Аліна Муц. Кожен охочий може долучитися до цієї акції або ж іграшками, або ж канцелярським приладдям, можливо, книжками, можливо, настільними іграми. Ну і, звичайно, це солодощі, фрукти. Приносити подарунки можна в приміщення Карітасу або ж перерахувати гроші на рахунок фонду. Таку акцію до Дня Святого Миколая у Карітасі проводять 29 років поспіль, каже Аліна Муц. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Гравійований виріб 17 століття знайшли в одному із занедбаних будинків з баража. Краєзнавець та волонтер благодійного фонду «Пам'ять і любов» Василь Кусий розповідає, артефакт побачив під час впорядкування будинку. За його словами, така знахідка трапилась йому вперше. В будівельному смітті в глині ми знайшли отаку штуку. Пізніше я звернувся до знайомого, щоб він оприділив, що то є, і він оприділив, що то є предмет приблизно 17 століття. Василь Кусий каже, знахідку показав начальнику Збаразького міського відділу туризму і охорони культурної спадщини Руслану Підставці. Це виріб з пласкої кістки, з однієї сторони відполірований і полакований, нанесено методом гравіювання зображення якогось турецького воєначальника, через що було зроблено припущення, що цей артефакт відноситься саме до періоду окупації Збаража турками Ібрагіма Шишмана. Гравіювання нанесено професійним гравером, тобто що це не любительська річ, а це професійний гравер. Робив його для якоїсь оздоби, якогось вельможі. Порадившись з іншими істориками, каже Руслан Підставка, вирішили, що це могла бути оздоба для зброї чи обладунків. Один з відомих наших українських археологів, істориків, доктор історичних наук Святослав Терський висунув таке припущення, що це зображення використовувалося в одній з історичних книг. На жаль, ще не знайдено, в якій вона фігурувала це зображення, але ми сподіваємося, що в скорому часі ми його віднайдемо. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.